Незалежність ми виборюємо кожного дня. Нашу країну ми творимо кожного дня. І так, як говорив В'ячеслав Чорновіл, що Україна – це ти. І кожен з нас творить історію нашої держави. Давайте це пам'ятати. Щодо спідвею, хочу сказати, що це давно вже стало фішкою нашого міста, нашого регіону. Є славна традиція, є славна школа, є славні клуби. І хочу побажати цьому яскравому дебюту Марченко Тім успіху. Хочу побажати всім спортсменам сьогодні вдалої гонки, для когось перемог. І хочу побажати всім глядачам насолодитися цим видовищем. Так, 21 серпня на Рівненському мототреці розпочинається змагання відкритого особистого чемпіонату України зі спідвею. Організатором гонок виступив Рівненський спортивно-технічний клуб «Марченко Спідвей Рейсинг». Сьогодні ми організовуємо відкритий чемпіонат України зі спідвею, який не проводився вже 4 роки. Запросили провідних спортсменів наших, приїхали Олександр Октаєв, Віктор Трофімов, Марко Левішин, Стас Мельничук, Віталій Лисак. Ну і наші польські гості з Латвії приїхали хлопці. Нині для спортивно-технічного клубу «Марченко Спідвей Рейсинг» організація гонки була дебютною. Загалом у відкритому особистому чемпіонаті України зі спідвею участь брали 16 спортсменів з України, Латвії, Польщі та Естонії. Проте були також учасники, які у зв'язку із пандемією COVID-19, на жаль, не змогли долучитися до змагання. Це перша наша гонка дебютна. Ми трошки хвилюємося, дещо може бути недопрацьовано. Були моменти по спортсменах. Деякі 4 спортсмени не доїхали з Данії, з Болгарії і з Польщі. Для мешканців нашого міста спідвей залишається важливим видом спорту, а змагання завжди очікувані і для дітей, і для дорослих. Ми прийшли для того, щоб просто побувати на цьому спортивному святі. Вже, був довгий, великий період карантину. Всі, я так знаю, що район, місто, всі очікували цієї події. Я надіюся, що вона буде розвиватися, бо є тут вже, вже багато вложень. І ми дуже задоволені, що ми цим пишаємося, що місто Рівне є цей вид спорту. Вболіваємо за нашу Україну, дуже багато буде багато учасників з України їздити. Ну так взагалі ходимо на спідвей вже, мабуть, 90 року. Це як завжди свято в Рівному. Мама малого Сашка Ольга привела сина на спідвей і розповідає, як за день до змагань хлопчику пощастило, адже гуляючи з друзями, випадково натрапив на учасника гонки, який за проханням хлопців продемонстрував, як потрібно готувати техніку до змагань. Ми прийшли з дитинкою відпочити, тому що він вчора допомагав ремонтувати мотоцикла одному з гонщиків, який тут буде. І він його так якби запросив. А так ми спідвей полюбляємо. Ходили оце на юнацькі, вболювали, звичайно, за наших. У змаганнях, які відбулися 21 серпня, було встановлено 2 неофіційні рекорди треку українським гонщиком Олександром Локтаєвим. За словами організатора гонки, наступні змагання заплановані на жовтень. Вони зберуть у Рівному спортсменів світового рівня. Світлана Якимець, Олексій Олексієнко, випуск новин.